Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні буде підсумкове відео, де я розповім про прочитані мною книги у липні. І насправді це ось оця ціла купа книжок плюс дві електронки. Щось таке трапилось зі мною, що я аж прочитала 10 книг за місяць. Для мене просто це якесь нереальне число насправді. І в кінці місяця в мене вже стався якийсь такий стан, наче не читуна, хоча я думала, що я навпаки війшла в якийсь такий дуже сильний читацький темп. Тому я сумніваюся, що у серпні я зможу знову потішити себе і вас такою цифрою. Проте цього місця було насправді багато цікавих книжок, тому давайте ж перейдемо до обговорення їх, тому що відео, напевно, вийде довжелезне, враховуючи на цю кількість. І першою книгою, яку я прочитала або чи то пак дочитала, бо мені лишилась десь половина ще з червня, це «Моя бабуся просить її вибачити» Фредеріка Бакмана, і це було моє перше знайомство з автором, і мені дуже не сподобалося. Я насправді знаю, що Бакман швидше за все не мій письменник, тому що часто у відгуках на його книги фігурують такі слова, як «занадто сентиментально», «намагається вичувати сльозу з читача». І це от те, що я не дуже люблю в книгах, проте я все ж таки вирішила познайомитися в додатку, якому був вільний доступ до цієї книги, тому я вирішила, чому не зараз. Почнемо з того, що історія розповідає нам про маленьку дівчинку, яка живе в багатоповерховому будинку, і її найрідніша людина – це бабуся, яка помирає і залишає їй певний квест, листи, які вона надсилала своїм друзям, сусідам, і вони мають ці листи знайти якби і своїх адресатів, і попасти до її внучки, і в кожному з цих листів вона просить вибачення в цих людей за те, що вона робила. Почнемо з того, що бабуся була досить таки ексцентричною жінкою, і багато в чому вона була не права, і тут показується її неідеальність, що є загалом добре. Мені найбільше сподобалося в книжці ця атмосфера багатоповерхового будинку, де багато людей, в кожного своя доля, певною мірою трагедія, тому що з якоїсь сторони це історія про нещасних людей, які всі мають якісь свої певні трагедії, які з ними відбувалися впродовж життя. І вам здається з опису, що це має бути щось справді таке класне. Ну от я сама сказала, така потім, так, цікава ідея про відносини бабусі і внучки. Проте для мене це була книга в першу чергу про токсичну бабусю. Я просто не витримувала цього. Тому що, якщо подивитися тверезо на її відносини з донькою, вона просто була жахливою мамою і, насправді, з якоїсь сторони стала жахливою бабусею, тому що своїм відношенням, своїм ставленням до своєї доньки, вона, грубо кажучи, вкрала свою онуку у своєї ж доньки. Так, нам розповідається, що ця бабуся, вона була не ідеальна, що вона покинула свою доньку заради роботи, вона загалом була лікарем, яка рятувала багатьох дітей, тому з якоїсь сторони наче оправдовується її ставлення, оця її така надта ексцентричність, тому що вона з отих таких типу класних людей, які роблять більше. Проте все рівно я так це не сприймала. Те, що вона ненавиділа відчима своєї онуки, те, що вона могла ходити біля нього голим, те, що вона дозволяла стріляти, наприклад, з рушниці в пінбола у сусідку, яка їй не подобалася. Це в мене викликало не якісь там схіхікання чи сміх, а насправді таки, о господи, про що тут взагалі йдеться, як ця жінка взагалі може бути приємною. І отакий момент, що там зазначується, що вона полишила свою роботу, свою таку діяльність, бо вона їздила по різних країнах в гарячі точки, щоб допомагати людям, коли народилася внука, тому що вона стала бабусею. І тут мені знову ж таки, ну, що це означає? Чому вона покинула свою справу? Вона приїхала відібрати дитину своєї доньки? Чи як це все відбулося? Тому що це виглядало саме так, що вона з якоїсь сторони, свідомо чи несвідомо, налаштувала свою онуку проти своєї матері. Так, можливо, я сприйняла цю книгу з такого боку, з якого не всі сприймуть, проте я вам скажу так, якщо ви не маєте по-справжньому ексцентричних родичів, ви ніколи не зможете, напевно, сприйняти цю книгу з такого боку, як сприйняла я, тому що зазвичай такого плану люди, вони далеко не є веселими і приємними для людей, які є їхнім близьким оточенням. Зі всіх персонажів мені сподобалась, напевно, найбільше сусідка Брит Марі, така досить також не особливо приємна жіночка, але її історія мене зацікавила і знаю, що є продовження
ну, не продовження, а є окрема книга про ось цю Брід Марі. Можливо, колись я захочу її прочитати, але ще не скоро. Ну і загалом, якщо говорити про книгу, там ще є головний злодій, з яким вони будуть боротися. Мені це все якось так було дивно, наіграно. Ну, не знаю, взагалі не сподобалося. І я в інстаграмі написала такий невеличкий відгук у сторіс, на що мені багато людей написало, що так, ця книга не дуже, але спроби почитати «Життя Уве» або спробуй почитати якусь інакшу книгу. Тому я розумію, що, можливо, я вибрала невдалу книгу для знайомства. В будь-якому випадку, наразі я припинила знайомство з цим автором, а далі буде видно. Буду рада, якщо ви в коментарях напишете, чи читали ви цю книгу, як ви сприйняли, і, звісно ж, не ображайтеся, якщо це одна з ваших улюблених книг, бо, знаю, для багатьох вона така є, проте, на жаль, я не змогла її сприйняти з вище перерахованих причин. Наступна мною прочитана книга була вже в папері, і це «Ті, що не чекають з війни» Марина Маркс. І це коротка проза. Перше оповідання «Ті, що не чекають з війни», воно займає майже всю книгу. І далі там є ще певна кількість оповідань, а саме ще 5, які вже по меншій кількості. Тобто перше 153 сторінки, а решта вже розташовується на всіх решта. Загалом у книзі 254 сторінки. Є ілюстрації з такого плану. Досить приємне виконання книги. Загалом обкладинка мені не сподобалася. Якщо чесно, дуже часто помічаю таке, що в книгах ілюстрації всередині є приємніше, ніж сама обкладинка. Чому так обирають, не знаю. Отож, ці всі оповідання, вони об'єднані спільною темою, і ця тема є АТО. Для мене ця книга, з якоїсь сторони, була книгою виходу з зони комфорту, тому що довгий час я уникала цієї теми, нічого не читала. І я себе страшенно за це картаю, тому що це вдягання просто рожевих окулярів і заперечення дійсності, яка в нас була з 2014 року. І я рахую, що ця книга для мене стала відкриттям оцих всіх книг, яких є вдосталь з 2014 року. І зараз я буду починати їх читати, тому що, насправді, я кажу ж, уникала всього, якихось новин, ще чогось, тому що я дуже засмучувалась, мене це лякало. І зараз я розумію, скільки є неправа. І зараз я не те, щоб не уникаю взагалі літератури там про війну. Я дивлюсь всі новини, переглядаю всі відео, якими вони б не були жахливими. Я просто хочу питати цю всю інформацію, запам'ятати її навіки, назавжди, передати своїм онукам, правнукам, щоб кожен знав, що відбувалося в ці роки. І ніколи, ніколи просто жоден українець не забув, нам не змогли стерти просто з пам'яті оці жахи, які зараз відбуваються. І одна з можливостей, звісно, вже пам'ятати про це все – це читання художніх книг. Отож, ці оповідання є дуже різноманітні за тематикою. Тут є такі, знаєте, і фантастичні, і життєва проза. От саме «Ті, що не чекають з війни» – це життєва проза, яка розповідає нам про військових АТО і, власне, про їхніх других половинок, як перебували вони оце чекання, поки їхні кохані воювали, і чи змогли вони дочекатися, як змінилися їхні відносини. З якоїсь сторони це оповідання читалося легко, проте воно було досить таке наївне, не завжди цікаве. І завершення таке, я б сказала, надто сентиментальне. Проте епізоди, які тут зображені, мені такі сподобалися. Мабуть, зі всіх оповідань тут є, крім ось першого «Ті, що не чекають з війни», «Сіра зона», «Стара церква», «Він», «Кольорові сни» і «Зниклі». Мені найбільше сподобалася «Сіра зона», яка розповідає про село, яке знаходиться в сірій зоні. Тобто воно знаходиться між окупованою територією і ні, і про те, як там живуть люди, про відношення людей до українських і російських військових і до чого це призводить. Насправді в цьому оповіданні я навіть плакала. Ось, цікаве дуже оповідання «Стара церква» – це така, знаєте, інтерпретація «Вія», але в тематиці, в якій є написана ця книга. Останнє «Зниклі» – воно взагалі таке, навіть, можна сказати, космічна фантастика. Ось така, знаєте, солянка з оповідань, об'єднаних спільною тематикою. Тому загалом я вам рекомендую звернути увагу на цю збірку. Легкий текст написання, актуальна тема для всіх нас. Ну і загалом підтримувати молодих
українських авторів – це одне з завдання нас, всіх українців, тому що потрібно розвивати свою культуру, підтримувати наш продукт, тому ось рекомендую. «Квідич крізь віки». Цього місця я прочитала ось цю книгу. Ну, тобто, як прочитала? Я насправді її так, ну, прочитала від сторінки до сторінки, але тут багато зображень, тобто, відповідно, це таке, знаєте, було більш занурення в атмосферу, а не ось таке запоєне читання. Загалом мені книга сподобалася, але, знаєте, вона побудована в якійсь такі не надто серйозній манері, ну, смішно казати, та, але все рівно, я чекала від неї такої більше, ну, енциклопедії Квідича, а тут там згадка якоїсь там жіночки, яка десь там щось бачила, ну, несерйозний підхід. Ось, але книга дуже приємна, розповідає про чемпіонати, про історію створення Квідича, як він зародився, як з'явилися ці всі м'ячі. Ось, до прикладу, снич, золотий м'ячик з крильцями, який літає і є головним в цій грі, це колись була справжня пташка. Ось так. І багато ось таких подробиць ви можете дізнатися з цієї книги, щоб ще більше бути зануреним і закоханим у світ Гаррі Поттера. Далі мова піде знову про електронну книгу, і це «Моцарт 2.0. Доржа Бату». І це було перше моє знайомство з автором, яке відкладав насправді дуже давно. Я розуміла, що це, напевно, кльовий автор, але якось все руки не доходили. І ось в додатку «Якабу» я натрапила на його книгу і така подумала, ну окей, знайомимося. І я у повному захваті. Це настільки смішно, весело, дотепно написано. Розповідає про Моцарта, який помирає, але він не помирає, а потрапляє у майбутнє, у Нью-Йорк наших днів. І як він буде виживати, що з ним буде траплятися, хто йому буде допомагати, а допомагати йому буде наша співвітчизниця Стася, яка є нелегальною іммігранткою в США. І ось з ними буде траплятися купу пригод. Тут і така і детективна історія, і бандити, і загалом атмосфера Нью-Йорку. Але окрім цього всього, ми зануримося повністю в творчість Моцарта. Тут буде багато про його життя, багато про його музику. І найголовніше те, що ця книга є інтерактивна. Вона містить QR-коди в друкованому виданні, а в електронному нам містить посилання, з якими ти можеш перейти. Автор взагалі дуже круто зробив. Він перше розповідає про певні місця в Нью-Йорку, де опиняється Моцарт. Це перше. Він розповідає сам на відео, і це дуже класно. А друге, те, що він в певних місцях, коли розповідається про той чи інший музичний твір цього автора, він надає посилання, з яким ти можеш перейти і послухати. Ну, це просто супер занурення в історію. І насправді мені здається, що саме ось такого плану книги краще читати в електронках, тому що я читала ось з телефона, дійшла до моменту посилання, просто собі клацнула і мене перевело, і я така вау. А ось якби я читала з книжки, ну я не знаю, чи я переходила би за посиланнями, QR-кодами, мені було б лінь. І насправді це є і так, тому що зараз я вам розповім про ще одну книгу автора. І це «Коко 2.0». Ось так вийшло, що я дочитала Моцарта і через два дні сходила на презентацію цієї книги. В мене є книга з підписом автора. Відбувалася вона у Львові в Fest Republic'і. І це було десь, напевно, півтора години розмови з автором, де він ділився якимись своїми роздумами, розповідав про цю книгу. І от була можливість придбати цю книгу і підписати. І я, якщо чесно, зрозуміла, що мені так якось не дуже комфортно це підходити до автора і там казати дякую за творчість, там підпишіть мені книгу, бо знаю, багато хто з людей любить цей момент, там обговорюють щось, а мені якось соромно. Ось таке, ну але радію, що в мене є ось цей примірник, і вирішила відкладати і продовжила читати. Знову ж таки, як я сказала раніше, ці книги є інтерактивними, містять QR-коди, і ось тут я лінилася. Лінилася, хоча тут переходи класні, тому що коли згадується одяг нашої Коко, як ви розумієте, в цій книзі буде головною героїнею вона, ми можемо переходити часом на вбрання, в яких вона вдягнута. І це також дуже цікаво. Ця героїня з'являлася в попередній книзі «Моцарт». І загалом там буде декілька історичних персонажів, які з'являються, які також якимось чином потрапили у майбутнє. І от серед них Коко. Я думала, що «Моцарт» і Коко – це дві окремі книги. Тобто тут ми так само зануримося повністю в життя Коко, і я думала, що він зверне увагу автор на цей момент, що окрім Шанель номер 5 парфуму чи одягу, це є така дуже неоднозначна історична постать, адже є свідчення, що вона співпрацювала з нацистами. І так, тут це буде так трішки згадуватись, але не поглиблено. І я
Так, я підозрювала, що Моцарт, Стася, там ще якісь персонажі будуть з'являтися, але думала, вони будуть як такими, знаєте, невеличкими згадками у цього всесвіту. Проте ні, Коко 2.0 – це повноцінне продовження першої книги Моцарт 2.0, тому увага! Зверніть на це увагу. Якщо ви не читали Моцарта, вам немає сенсу читати цю книгу. Обов'язково спочатку Моцарт, потім Коко. І не знаю, мені, напевно, це не сподобалося. Тому що я очікувалася, як вам сказала, що це буде окрема історія. Проте, все рівно, книга читається дуже класно. Тут же ж буде не тільки мандрівка в майбутнє, яке здійснили наші герої, а й мандрівка у минуле. Загалом історія така, знаєте, детективна, захоплива. Нам доведеться дізнатися, хто взагалі організував ось ці мандрівки. Звісно, вже пережити купу смішних, веселих епізодів з нашими героями. Тут закладені різноманітні пасхалки, які будуть приємні читачам. Зокрема, якщо ви читали Франческу, я от не читала, тому не так сильно, якби, прониклася цим. Але тут буде з'являтися у лінії минулого саме ця героїня, яка, не знаю, чи то якась далека родичка сучасної Франчески, чи, можливо, Франческа сучасна є якоюсь реінкарнацією, не знаю, в що вірив, що думав автор. Також ми зможемо дізнатися, з кого ж був намальований портрет, геніальна робота Да Вінчі, Монна Ліза, а також який відомий українець у майбутньому Нью-Йорку став інфлюєнсером. Ну, тут загалом багато ось таких цікавинок, і тому я, безперечно, вам раджу звернути увагу на ось книгу «Моцарт 2.0» і «Коко 2.0». Мені ще сподобалося лінії минулого, як там описується взагалі застілля, скільки часу приділялось їжі, як люди взагалі тоді харчувалися. Тут буде показана епоха відродження, і це таки дуже сильно відрізняється від того, що зараз у нас є, особливо часом, які люди виділяли тоді на їжу. Одним словом, рекомендую, і взагалі от автор Дорж Батут – це така дуже класна, приємна людина. Це я можу вже судити після презентації, тому так, якщо у вас є нагоди сходити на якісь такі літературні події у вашому місті, не ігноруйте їх, це на 100% буде приємний для вас досвід. Наступна книга – це книга Анни Бугаєвої «Усе буде Париж». І це така, знаєте, легка, приємна історія, яку ви справді прочитаєте впродовж одного вечора. Книжки оформлені мені дуже сподобалися. Тут дуже класні ілюстрації, особливо ілюстрації архітектури. Ось такого плану, воно витримано взагалом в кольористиці, стилістиці цілої книги. І от було суцільне задоволення потрапляти на них. Зараз знайду ще яку, щоб вам показати. Ну класно, мені от сподобалося, як приділили увагу цій частині, тому що, звісно, вже Париж, він дуже багатий на архітектуру. Ну і знову ж таки, мені не подобається обкладинка. Я не знаю, такі класні ілюстрації всередині і така собі обкладинка. Хоча вона, ну, в загальній стилістиці, але я щось не знаю. Я б, напевно, щось інакше обрала для презентації цієї книги. Отож, про що вона нам розповідає? Книга починається з того, що наша головна героїня Влада вирішила покінчити життя самогубством. В неї важкий період в житті, і ось вона, якби, вирішив вчинити такий необдуманий вчинок, але, як ви розумієте, все завершується щасливо, якщо взагалі написана ось ця книга. Далі ми дізнаємося, що нещодавно в неї помер дідусь, і загалом в неї такий складний етап у житті. Вона розлучилася з чоловіком, в неї квартира в кредиті, вона не цілком розуміє, що їй робити своїм життям. І ось дідусь після смерті заповів їй, щоб вона його прах розвіяла у Парижі. Що для неї було шоком, тому що дідусь взагалі не мав ніякого відношення до Парижу. Проте, все ж таки, вона вирішує виконати його волю. Що ви маєте знати про Владу? Це така, знаєте, з тих людей, яких постійно все падає з рук. Розливається кава, все в них вдається. Якщо ви дивилися серіал «Відчайдушні домогосподарки», то ось Сьюзан – це ось оця Влада. Ви просто можете їх уявляти. І ось постійно щось з нею трапляється. Вона ще розповідає про якісь свої минулі досвіди. Я дуже сильно сміялася з того, як вона розповідала про свою студентську мандрівку в Карпати. Тому так, ця книга буде вас викликати такі позитивні емоції. Проте ти такий читаєш, щось там смієшся, і тут оп, вкраплення, і ти дізнаєшся щось таке дуже
печальне, яке трапилося в житті в героїні. І ти розумієш, що ну, вона глибша. Вона, напевно, з цією такою жартівливістю, цим всім закривається щитом від світу. І ось вона потрапляє в Париж, ну і, звісно, вже там будуть на неї чекати пригоди, кохання. Як же ж Париж без кохання? Ми будемо опинятися на вуличках Парижу, їсти круасани, пити каву. Насправді, я зараз говорю і розумію, що я провела просто чудовий час цією книгою, тому вам сміло можу рекомендувати. Хоча тут були такі моменти, які не в'язалися. Ну, до прикладу, там буде епізод з тим, що от їй якось треба перевезти прах дідуся, і вона з урни його пересипає у баночку з-під крему. І тут в мене просто, знаєте, виникла така думка, так. А що, людини так мало після спалення? Чи вона, може, якусь частинку пересипала? Ну, що? Ну, тобто, це якось для мене оцей об'єм, він був дивний. Потім буде момент з двома паспортами. Те, що вона взяла в мандрівку не той паспорт, який є ще не біометричним. Для мене це також було дивно, тому що ж, наче ти, коли робиш новий закордонний паспорт, ти здаєш старий. Ну, добре, деякі люди не здають, і якось вони там мають тих два паспорта, але не знаю, мені здається, що про це мало би тоді згадатися. І ще такий момент, який мене дуже здивував, те, що їй з першого разу дуже сподобалося їсти устриці. Якщо ви куштували устриці, мені здається, що 90% людей все ж таки ну, мають розпробувати цю страву, і, можливо, якщо вона не викличе огиду, то за перший раз це там одну, дві, три штуки з'їш, але не дуже багато. Хоча не знаю, якщо ви от з першого разу, коли спробували устриці і з'їли просто мільйон, напишіть мені в коментарі. Знаєте, але я от подумала, якісь такі нестиковки, вони підходять цій книзі, такою доповнюють її таку легкість, наївність. Тому так, я вам рекомендую. Це чудова книга для того, щоб в цей час відволіктися, помандрувати за допомогою неї до Парижу і все ж таки надихнутися цією атмосферою, що все буде добре. І так, після прочитання цієї історії я ще більше захотіла до Парижу. Сара Джей Маз, «Двір шипів і троян». Так, я вирішила почати знайомитися з цією історією в рамках свого знайомства з різним фентезі. І це така, знаєте, нашумівша історія, всі про неї говорять, вона ще що 18+, бо там будуть інтимні сцени. І от мені було цікаво скласти своє враження, і мені досить таки сподобалося. В центрі сюжету дівчина Фаєра, яка живе в такому будиночку невеликому біля лісу своєю родиною, двома сестрами і батьком, мати в них померла. Вони колись були багатою родиною, проте за певних обставин не втратили своє багатство, і ось живуть, просто бідують. І лише Фаєра допомагає їм виживати, тому що вона там полює, продає і є, напевно, єдиною адекватною людиною в цій сім'ї. Насправді, вся її сімейка з цими недолугими сестрами, з цим таким батьком, який ні на що не здатний, не просто вивертала. І я, ну, не знаю, я, мені здається, що так би не мало бути, тому що вони всі мали бути націлені на якесь виживання і щось робити для спільного свого блага. І ось одного дня вона полює в лісі, має змогу підстрелити оленя, та тут вистрибує вовк, якого вона вбиває. Але це не просто вовк, тому що, аго, це ж фентезі. Тобто це світ фейрі. І вони живуть взагалі на стику. Ліс, стіна і вже світ фейрі. І часто містичні істоти можуть перебиратися через певні дірки в парканах, і ось вона його вбиває. Хоча розумію, що, напевно, це було б не дуже добре робити, проте це робить, так мовити, без жалю. І за декілька днів розплата приходить за нею, тому що це насправді був якийсь там верховний фейрі, якого вона вбила, і її забирають по той бік. Вона не знає, що з нею буде, але мусить іти, щоб не вбили всю її родину. Насправді, спочатку мені було дуже важко переключитися, тому що фейрі я уявляла приблизно ось так. І там уявляти їх як якихось там, не знаю, сексуальних чоловіків, жінок, там красивих, агресивних, мені було досить таке дивно. Проте якось я справилася. Ну і ось в цьому світі далі в неї там починають відбуватися. Ні, ну спочатку нічого не відбувається, вона потрапляє в замок, до неї ставляться добре. І я така думаю, боже, ну чого до неї ставляться добре? Але потім ми це все розуміємо до кінця книги. Звісно, що тут буде і кохання, і якісь пристрасті. І загалом от всі двори, тому що там є декілька дворів, в яких живуть різні фейрі. Двір весни, осені, зими, літа, дня, ночі. Вони, так би мовити, є в рабстві однієї злої королеви. І ось багато років всі намагаються позбутися цього
гніту, але все ніяк не виходить. В цій книзі мені сподобалася фінальна сцена битви, яка буде в нашій героїні. Це все було так динамічно, справді неможливо відірватися. Ну, загалом, книга читається легко, справді неможливо відірватися. І це її основний плюс, тому що в зараз наші часи дуже важливо, коли тебе повністю затягує якийсь такий вир. І насправді я дуже чекала інтимних сцен, про які так говорять. І тут вона така була, ну я не знаю, досить лайтова. І коли я про це написала в сторіс в інстаграмі, мені повідписали багато: чекай, друга книга, ось там ти побачиш все, про що пише Маас. Власне, зараз я читаю якраз другу книгу, тому наступного місяця вам зможу розповісти свої враження. Тож, чи можу я вам радити читати цю книгу? Так, звісно, і мені здається, що вона загалом сподобається великому колу читачів, проте все ж таки мені здається найкраща її вікова категорія – це орієнтовно 20 років, тому що я себе уявляю, якби я читала це в цьому віці або в молодшому, там 18-17, ну я би просто потонула в ній, мені було б настільки цікаво. Наступна книга – це «Макова війна» Ребекки Кван, і також я читала її в електронці, зараз є доступ на Якабу, ну принаймні був у липні, і це просто неймовірне темне фентезі. Я на нього звернула увагу ще минулого року, коли багато з моїх колег по буктюбу захоплював відзивалися про цю книгу, всі наголошують, що вона дуже жорстока, там багато крові, вбивств, і я уникала цього всього, як я вам розповідала раніше, а зараз вирішила, що ні. Я буду читати все, моя психіка готова. І так, тут будуть і вбивства дітей, і вагітних, і зґвалтування, і зняття шкір, і бозна ще що. І знаєте, що найжахливіше? То, що для мене це було, так знаєте, ну ок то ок. Я читала нормально, мені здається, якась така, знаєте, захисна реакція мого мозку на жах, які відбуваються в нашій країні ось просто зараз і тепер. І я не сприймала в цій книзі це як щось там супер жахливе. Ну, я не знаю, що я тепер можу прочитати, щоб сказати, о, це жорстоко. Тому що події, новини, правда, яка відкривається, зокрема, от Оленівка останніх тижнів, яка всіх шокувала. Коли ти розумієш, що це от відбувається прямо зараз, ну, мені здається, якісь книги фентезі не можуть викликати такого жаху. Ось, ну, але про саму історію. Книга просто неймовірна. Ми знайомимося на початку з нашою головною героїнею Жінь, яка живе в невеличкому містечку, і вона торгує опіумом, тому що це її основний заробіток, її родини, в якій вона живе. Насправді вона є сирота війни, і люди, з якими вона живе, не є її рідними. І її чекає загалом жахлива доля, її планують видати за старого діда, щоб отримати певні кошти. І єдиний її шанс уникнути цієї долі – вступити в Академію Сінгар, військову академію, куди вступають фактично тільки привілейовані люди. За допомогою наполегливості, завзятості вона таки це втілює, хоча це майже нереально. І це такий, знаєте, мотивуючий момент. Я обожнюю оці історії, коли людина, не маючи нічого, досягає все. Я думаю, всім, хто є не з багатих сімей, які не мали якоїсь фінансової підтримки від своєї родини, такі історії просто завжди в саме серденько. І далі велика частина книги – це її навчання в Сінгарні. Мені дуже сподобалося взагалі оцей момент про академію. Я люблю ці всі історії дорослішення, школи. В час цього навчання в Жінь розкривається особливий талант, тому що вона одна з тих унікальних людей, яка може володіти шаманізмом, і в даному випадку вона може прикликати вогонь. Ось ми спостерігаємо за цим всім, і далі розпочинається війна. Третя макова війна. І ось наша героїня, звісно ж, як і всі решта її одногрупників, будуть брати активну участь у цій війні, в боях, ну, знов таки, це військова академія. І ось саме в цій частині будуть відбуватися всі жахливі ці криваві епізоди. І до чого все це приведе, як наша героїня зміниться до кінця книги, ми будемо спостерігати в цій всій історії. Книга надзвичайно захоплива, вона дуже актуальна, на жаль, українцям зараз. Ми можемо разом з авторкою, яка переосмислює історію Азії, переосмислювати і нашу історію, і насправді мені б дуже хотілося, щоб колись, окрім, звісно ж, всієї життєвої прози, яка буде написана про нашу війну, вийшла якогось ось такого плану книга, тому що вона
цікава тим, що це фентезі, яке загалом легше читається, та так цікавіше, але воно без романтизації війни. Мені насправді дуже сильно сподобалося, що тут так багато крові, жорстокості, і це все показано, тому що війна є страшною. Вона є страшною завжди, вона такою була і завжди буде. І не потрібно її романтизувати, не потрібно приховувати від читача ось просто ці ріки крові, ріки страждань, які несе за собою це. Тому для мене ця жорстокість стала в цій книзі плюсом. І щоб далеко не відкладати, я одразу почала цього місця читати «Республіку дракона». Зараз я також в повному захваті десь на середині книги. І ще хочу вам порекомендувати щодо цієї історії, а ще про Ребекку Кван. Виявляєте, вона написала цю книгу в 19 років. Я не можу уявити просто рівень геніальності цієї дівчини, тому що книга просто неймовірна, і вона не є якоюсь легкою історією. Тут, власне, закручена і історія Азії. Вона вплила сюди і елементи, які вона дізнавалася від своїх родичів. Загалом зайдіть на канал «Фантастичні Токс» і послухайте інтерв'ю з Ребеккою Кван. Так, вони проводили пряму трансляцію з нею. Загалом зайдіть на цей канал, тому що дівчата роблять щось неймовірне і, чесно, там просто соромно мало підписників на той контент, який вони створюють. І ось відео з Ребеккою має десь до 1000 переглядів. Ну, серйозно, тобто деякі відео ось моїх колег, де просто ми розповідаємо про книги, набирають 1000+. А тут інтерв'ю з Ребеккою Кван. Перейдіть і подивіться. Це неймовірно. Наступна книга – це книга Марія Примаченко «Марія Рубант. Видатні українці». І це така більше дитяча книга. Дивіться, які гарні форзаци. Вона розповідає нам про життя цієї талановитої художниці, про її дитинство, про її становлення, про її навчання в Києві, про її повернення в село, про війну, яку вона пережила. Про все-все в такій дуже легкій, лаконічній формі, тому що це зосереджено, звісно ж, на дітей. І читалося легко, цікаво, захоплююче. Я дуже люблю творчість Марії Примаченко. І, до речі, якщо ви зараз є у Львові, впродовж серпня-вересня проходить виставка її робіт у музеї імені Шептицького. Я планую відвідати цього тижня і вам рекомендую, тому що її роботи – це позитив. І її роботи – це позитив, навіть якщо просто дивитися на картинки з екрану, а якщо ви на виставці, то ви просто аж відчуваєте цю енергію. Я колись вже була на її виставці, але обов'язково схожу ще, тому що не потрібно втрачати нагоду. Щодо цієї книги, так, я вам її рекомендую. Тут я так зрозуміла, взагалі це серія книг такого плану, тому що ось видатні українці. І класна така, знаєте, легесенька, і батькам цікаво почитати, щоб щось новеньке для себе дізнатися, і дітям такий виклад інформації простий, доступний, і, знову ж таки, може зацікавити далі дізнаватися більше, або ж ось пробувати щось малювати у випадку після прочитання цієї книги. І остання книга на сьогодні – це Елізабет Гілберт «Суворі чоловіки», і ця книга мені не сподобалася. Насправді, оця чудова обкладинка з цим омариком, який виблискує, є крутішою, ніж сама ця вся історія. У центрі сюжету дівчина Рут, яка народилася і виросла на острові, який займається ловлею омарів. І ось це таке, знаєте, жорстоке місце, тому що люди борються з стихією, борються один з одним, тому що навколо багато островів, всі вони конкурують, тому що всі вони займаються однією справою. І ми знайомимося з жителями цього острова, які є здебільшого зламані цим всім життям, цією стихією. Дехто гине в морі, дехто просто спивається. І ось наша Рут, вона має, таке дещо привілейоване становище і має змогу вчитися в коледжі. Тривалий час вона вчилась в приватній школі. Проте вона хоче твердо повернутися на цей острів, щоб займатися зі всіма людьми справою, якою займаються всі на цьому острові. І вам може здатися, що це якась така мотиваційна історія про своє коріння, про те, як тобі хочеться бути там, де ти є. Проте, це не так. Тому що, знаєте, друзі, вона на цьому острові не мала. Хіба близьких знайомих. Батько до неї відносився жахливо. Якогось особливого заняття неї також не було, тому що частину книги ми просто бачимо, як вона нудиться на цьому острові, не знає, де себе подіти. Окрім того, як я вже сказала, люди такі, мало хто з них приємний, мало хто з них чимось зайнятий, іншим, крім омарів, якийсь там освічений. Плюс це жорстка природа цього острова, велику кількість місяців холодно, неприємно. Та й таке.
Тому єдина мотивація лишитися нашій героїні там, це піти наперекір всім, хто хоче її відправити до коледжу, так би мовити, до кращого життя. Ну і що з цього всього вийде, ми читаємо в кінці цієї книги. Останній розділ подобається найбільше, бо він такий вже трохи мотивуючий, але він абсолютно не в'яжеться зі всією оцією історією, яка перед цим була, з цими людьми, з цим островом. Багато сюжетних ліній не доходить свого логічного завершення. Мені, якщо чесно, трошки було дивне оце знайомство Рут з її майбутнім чоловіком. І інтимна сцена, яка буде тут. Ну, я не знаю. Це дебютний роман авторки, тому, напевно, можна пробачити їй такі всякі ляпи, але я думаю, що все ж таки ця книга сподобається невеликій кількості читачів. Звісно, що читати чи ні, вирішувати, як завжди, вам, але я особисто не рекомендувала би. Ось, я вже проговорила про всі книги, які прочитала в липні. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви щось взяли для себе. Ще хочу сказати таку новину. Я завела собі TikTok. Відчуваю себе бабусю, яка розбирається в сучасних технологіях. Там планую здебільшого публікувати коротесенькі відгуки на одну книгу. Ну, так би мовити, один TikTok, одна книга. Буду бачити, як мені буде це виходити, чи я ще опробую цю платформу. Посилання буде в інфобоксі. Також нагадую, що якщо ви хочете мене підтримати, ви можете стати моїми патронами, чи надіслати довільну суму на банку Монобанку. А також не забуваємо про допомогу ЗСУ. Особисто наша читацька ініціатива – це читаю для ЗСУ. Вся інформація, реквізити будуть під відео. Не зупиняємося, донатимо. Кожна гривня є важлива. І ми завдяки нашій спільній роботі, те, що всі українці – це зараз одне єдине ціле, ми зможемо вигнати цього клятого ворога на свою територію і просто назавжди забути про них. Я щиро в це вірю, тому так не зупиняємося. До нових зустрічей, всім па-па!